митець у військовій формі. Проходив службу там, де мав бути. Теза «Культура поза політикою» – це абсолютна брехня. Як ви керуєте сам з собою? Мовчати і знімати. Тільки кінь був не згоден з цим. Ви зустріли війну двічі. Ти нічого зробити не можеш. Я ненавиджу це почуття. Ти ж знаєш зброю. Ви володієте навичками? Да, я так думав. Коли відбувається перший приліт, так неподалік. Ти розумієш, що не можеш потрапити магазином. За рідних страшно завжди. Весь мій рід абсолютно своєю більшістю живе в Криму. Їх постійно тероризують росіяни. Вони хочуть посилити страх. Якщо вони вивчали історію, вони б знали точно. Нас перемогти неможливо. А Наталін де Лафіте. Вона розмовляє мовою мами. Всесвітньо відоме слово «Майдан» – походження кримськотатарського. А ти Чехова з Тургенєвом ждала?